Понад 2,5 сотні пунктів обігріву працює на Кіровоградщині. Надзвичайники їх відкрили ще торік, на початку грудня. Охочі знайти тут прихисток почали сходитись лише всередині зими, коли вдарили сильні морози. Всього у палатках встигли допомогти понад 1000 людей. Кого і як тут гріють, розкаже Інна Примак. На вулиці мінус 13 і сильний вітер. В цій армійській палаті 18 тепла. Щодня у пункті обігріву на Ковалівці мають за 20 клієнтів. Одні до ночі, де остановиться. Раз зайшов собі, допустимо, до утра я можу провести. Могу в 3 ночі прийти, ребята, можна посидіти. Раз собі посидів до 6, ну, скільки мені треба. Найчастіші гості тут без хатчинки, проте, кажуть, чергові є й винятки. До нас заходять теж ті люди, які не спіли на поїзд, щоб на вокзалі не мерзнуть, вони до нас заходять, п'ють чай, ну, переночовують і на наступний день їдуть на свої автобуси. Затишок всередині підтримують надзвичайники. Вони тут цілодобово. У пічку підкидають дровки, п'ятять воду для чаю та готують бутерброди. Коли з ковбасою, коли з салом, а коли з сосисками. Все, буржуйка, чайок, усе. Раз, бутербродики. Обезпечують люди, чим можуть. Нерідко клієнтам доводиться надавати і першу медичну допомогу. В аптечці у чергових є все, що для цього треба. Це йод, зеленка для надання першої необхідної допомоги. А то в нас траплялися такі випадки, що люди, можливо, в п'яній компанії були і забігали прямо сюди з розсіченням голови. І ми їм надавали першу медичну допомогу і при цьому навіть визивали швидку медичну допомогу. Цього року чергувати взялися і представники соціальних служб. Нас запросили як помічників для рятувальників. В випадку, якщо потрібна буде наша допомога, наприклад, записати відвідувачів, або приготувати чай, або приготувати бутерброди. Ще один кіровоградський пункт обігріву працює в районі вулиці Волкова. Щодня тут збираються цілі компанії. Я все живу, я сюди захожу, все постійно є. Чайок гарячий, погрітися там. Не вопрос. Ковбасочка, сосисочки, хлебушек, чай гарячий з сахаром, з усим. Пожалуйста, греємося, воно. Вони протаплюють, все зроблять. Загалом в області таких наметів понад 2,5 сотні. З початку грудня минулого року в них обігріли більше 1000 людей. Період низьких температур. Кожна людина, перебуваючи довгий час на вулиці, може отримати обморожені частини тіла, навіть не відчуваючи цього. Тому ми радимо також в цей період пониження температури, не перебувати довгий час на повітрі. Якщо ж ви довго були на вулиці і замерзли, не соромтесь і тигрітесь до такого намету, кажуть надзвичайники. Вони працюватимуть, поки не закінчиться зима. Інна Промак, Олександр Катеруша, День за днем.